Купувати газ напряму, врегулювати власний видобуток і провести реформу енергетичної галузі. Цього від уряду вимагає голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Політик припускає, що у наступні місяці ринкова ціна на газ може зрости, відповідно, зникне знижка у платіжках. Уряд і «Нафтогаз» повинні перестати гратися в базар з простим українцем. Пропонувати 25% знижки, а потім її скасовувати. Краще зробіть так, щоб простий українець міг спокійно платити за комуналку. Укладіть прямий контракт з Російською Федерацією. Наведіть порядок в теплокомуненерго, де депутати крадуть на місцях мільярди гривень. Освойте 1,2 трильйони кубів розвіданих запасів газу, яких вистачить на 100 років для України. І це дозволить зменшити ціну на газ не на 30%, а в 3-4 рази.